З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, у вас буде запашна, смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі. З Новим роком, добрі люди! І нехай у вас не буде горя, смутку і біди, але поруч, щоб завжди крокувала доброта, найдорожча і свята, але поруч, щоб завжди крокувала доброта, найдорожча і свята. З Новим роком, добрі люди! Хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім, і нехай в родинах спокій буде, хай щастить вам, добрі люди!